Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник прямо зараз, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. На початку я хочу подякувати всім, хто захищає Україну, всім, хто виборює нашу перемогу. Дякую, пане Юрію, і вам теж дякую за ту роботу, яку ви виконуєте. Сьогодні 20 червня, і я хочу попросити вас ситуацію на зараз, що відбувалося цієї ночі, чим атакували Україну. Ну, атакували, як і завжди. Тут усі запитують, яка особливість атаки, чи там щось відбулося. Та нічого не відбувається. Відбувається те саме, що вже можна з дня в день дивитися нашу інфографіку, статистику і бачити про збиті повітряні цілі. І сьогодні чергова атака шахедів, така потужна атака. Зазвичай от за крайні дні було там по кілька дронів, там 4, 6, 10. Ну тут уже бачимо 35. 35 з обох напрямків, з південного та з південно-східного, це східне узбережжя Азова, да, і з північного напрямку 35 дронів атакували цього разу Україну. Ну, більшість регіонів була червоною, повітряні тривоги, долетіли аж до Львова, там відмічалось кілька влучань, мер Садовий вже прокоментував цю ситуацію, сказав, що, власне, немає людських жертв, все обійшлося, і незначні там руйнування, ну, які, власне, вікна побивало і так далі, там все буде зроблено, відновлено. Тому, власне, ця атака більш-менш обійшлась, але втім долітають таки до заходу. Чому це відбувається? Тому що використовує противник різні розвіддані, прокладають маршрути, шукають слабкі місця, де менше прикрито, більше прикрито, використовують русла річок, використовують нічний час, щоб обмежити візуальну видимість так цих об'єктів, мається шахетів, і таким чином пролітають, але ну, на шляху свого слідування знищується нашою ППО протиповітряної оборони. Це 32 із 35 сьогодні знищено силами повітряних командувань «Схід», Південь, Центр та Захід. Це, власне, чотири з'єднання, які захищають Україну на різних своїх напрямках. Більшість дронів атакувала все ж таки Київ, тому що Київщину, давайте так скажемо, це 20, понад 20 БПЛА знищено саме там. Ось такі результати. Ну, крім шахедів, атакували на свою Україну сьогодні балістика, це «Іскандер-М», а також зенітні ракети С-300, які летять по балістичній траєкторії. Знову Запоріжжя було під атакою. От, про наслідки там докладно, мабуть, розповість більше місцева влада. Ну, але маємо такі от прильоти чергові трьохсоток. Це терористичні атаки, власне, таким видом озброєння. Ну і ще одна гарна новина. До того, що збили так багато шахедів сьогодні, це збитий ударний вертоліт К-52, збитий на Донецькому напрямку підрозділом зенітним ракетним повітряних сил, мінус ще один алігатор. Як бачите, за крайні 4 дні це вже п'ятий борт, збитий на цьому напрямку. Не лише на цьому, на Таврійському теж збивають. Про що це говорить? Це говорить про те, що противник застосовує авіацію, застосовує багато гелікоптерів для підтримки наземних військ. Тому що це є якраз вертольот для того і призначений, щоб підтримувати наземні війська безпосередньо на лінії бойового зіткнення, де йдуть активні бойові дії. Ну, більше застосовують гелікоптерів, більше попадають в зону ураження як ПЗРК, так і зенітних ракетних систем повітряних сил. І знищуються, про що і написав в телеграм-каналі сьогодні командувач повітряних сил. Як змінився сценарій атаки України росіянами порівняно з травнем? Ну, зрештою, я вже почав з цього так, що сценарій він один. Тут сценарій, чи як то кажуть, чи змінив ворог тактику, всі хочуть. Ну, тактика повітряного нападу, вона незмінна. Є повітряні носії, так, є морські носії ракет, є наземні. Тут нічого не зміниш, можна лише змінити, як ви кажете, сценарій, чи, власне, напрямок атаки, визначити якісь інші пріоритетні для себе цілі і так далі. Ворог сьогодні проводить активно повітряну розвідку з допомогою БПЛА. Це на багатьох ділянках фронту, а також і ближче до центральної України з'являються орлани, інші БПЛА, інших типів. Іноді неможливо навіть встановити тип, тому що це мітка на радарі, яка летить як звичайний БПЛА «Орлан» чи інший. Ось противник визначає наші об'єкти, дивиться, так, дивиться, як побудована, мабуть, протиповітряна оборона, як ми реагуємо,
відповідно, ППЛА працює і авіація, і зенітні ракетні системи. Їх треба знищувати без варіантів, тому що противник отримує інформацію в реальному часі. Це може призвести до небажаних наслідків. От тому по них треба відпрацьовувати. І атакують часто, маю на увазі передній край, атакують за допомогою винищувачів Су-35, керовані авіабомби йдуть в хід щодня, противник здійснює пуски саме цим типом боєприпасів. Як знаєте, ну, С-300, як ми вже з вами згадали, і, як знаєте, перемістили вони береговий ракетний комплекс БАЛ десь ближче до півночі, так, Брянська область, була така інформація, ну, можуть і змістити в інший напрямок, це таке діло, тож переміщається без проблем, і це говорить про те, що противник все ж таки використовує усі різні типи озброєння, які має в наявності, тому що дефіцит ракет крилатих, балістичних, які є високоточною далекобійною зброєю, очевидний, тому що виробництво працює, але не такими темпами, як їм би того хотілося. Наростити той потенціал, що витечений на нашу інфраструктуру восени-взимку, вони швидко не зможуть відновити його. Тому все йде з коліс, зробили ракети, виготовили, зразу постачання йде на літаки, на кораблі, і одразу використовується. Про це свідчать і маркування на них. Недавні, так, місяць-два тому ракета тільки вийшла з конвейера, вже використовується. А інколи ракети спостерігаються навіть без цих маркувань. Просто фломастером пишуть на них і все. З'являлася інформація, що росіяни можуть відновлювати свій ракетний потенціал до 200 ракет на місяць. Або навіть деколи більше. Різного розміру, різної сили. Чи правда це? Ну, власне, тут треба розуміти, яких ракет. Ракети є різні. Є С-300, є С-400, є Буки, є, ну, це зенітні ракети, є ракети балістичні, так, це Кінжал, це Іскандер, ті, що задають ударів. Далі ракети крилаті, Х-101, Х-555, ну, 555 вже не роблять, роблять 101-ші, калібр. Є ракети авіаційні, такі як Х-59. Х-58, Х-31 і так далі. Тут в комплексі, якщо дивитися, то, можливо, власне, і буде застосування от таких от різних типів ракет. Не застосування, маю на увазі, виробництво. Якщо всі разом порахувати, то, можливо, так можна вийти. Але достеменно, точно ми знати з вами не можемо. ГУР дало нам інформацію про те, що, десятки ракет, власне, високоточних, далекобійних. Саме ці ракети є постійно під увагою. Це і «Іскандер», і «Калібр», і «Х-101». Як ви коментуєте заяву громадянина Росії Путіна ВВ про знищення 5 систем «Петріот»? У нас систем немає. Дивіться, система ЗРК комплекс чи батарея, то це от синоніми слова фактично, так можна сказати, що а є установки. Кожний ЗРК чи кожна батарея має радар, тобто радіолокаційну станцію, яка підстежує повітряну обстановку, надає інформацію на командний пункт. Командний пункт далі, відповідно, забезпечується робота пускових установок. Так? Це до 8 пускових установок може мати система, батарея чи комплекс. Що мав на увазі Путін, що унічтожено там, скільки там, 5 комплексів, ну, це просто, ну, або спічрайтери в нього там недолугі, можна в Вікіпедії подивитися, як мінімум, а по-друге, всі комплекси працюють без проблем, і кияни могли пересвідчитися це ще раз 16 травня, коли було завдано удар по столиці, ну, принаймні на підступах було знищено 6 кінжалів, калібри, тому Петріот працює, будьте певні. Останнім часом скільки було випущено кінжалів по Києву? Ну, власне, 6. Перед цим 16 травня теж 6, плюс 1 ще 4 травня. Загалом 17, те, що маємо по Києву. Пане Юрію, щодо навчання наших пілотів на F-16 за кордоном, що можемо сказати зараз? Можемо сказати, що процес йде, і не просто йде, а він набирає обертів, скажімо так. Ми бачимо заяви щодо, ну, ми навіть крім F-16 бачимо і інші літаки, так, в інформаційних повідомленнях. Але давайте робити все ж таки акценти правильні. F-16 – це пріоритет, це те, що буде, і те, що зараз потрібно, і те, що є де взяти. І те, що нам 100% дадуть. Питання коли, питання часових рамок. Отже, міністр оборони теж заявив, що десь писав він приблизно
Санті минулого року, так, писав просьбу, щоб надали ті літаки. Ну, сьогодні вже задавали мені це питання, теж колеги, і бачимо, що сьогодні вже фактично кінець червня, так. Бачимо, сьомий місяць – це липень. Сьомий, восьмий, дев'ятий місяць, десятий, одинадцятий, ну, приблизно 4 місяці потрібно для навчання пілотів, інженерів, підготовчих інших заходів. Тому, власне, треба ще зачекати. Зараз йдуть наступальні дії наших військ, авіація працює, льотчики на тій техніці радянській, до якої дещо адаптовано деякі типи боєприпасів, ви знаєте, і ХАРМ, і JDAM, і крилаті ракети, які сьогодні дуже успішно застосовують наші. Ви бачили це відео з Херсонської області окуповане. Тому поки що так, але чекаємо на уже виїзд пілотів на навчання першої хвилі і з нетерпінням чекаємо F-16 в Україні. Думаю, це відбудеться. Хотілося б раніше, звичайно, але процес непростий, тому мусимо трішки зачекати. Дякую, чекаємо всією країною, дякую і слава Україні, ми обов'язково переможемо. Героям слава, дякую.